Водія пасажирського автобусу маршруту номер 10, який прямував на кінцеву зупинку біля залізничного вокзалу, мабуть, не смутили припарковані автомобілі. Незважаючи на вузьку дорогу напроти Авальбанку, він впевнено пішов на обгін. На великій швидкості чоловік не втримав кермо, і автобус зачепив спочатку «Шевроле», потім «Шкоду Октавію» та врізався у «Фольксваген». Рикошетом автобус і легкова врізались у «Мерседес Спрінтер», який перевозив пасажирів по 107-му маршруту. Увидел, как пазик едет навстречу, десятка, бьет. Я, ну, когда увидел, я остановился сразу. Остановился, встал и стою, смотрю, как оно все. Он, получается, бьет Фольксвагена в лоб, и Фольксваген отлетает, получается, бьет меня уже. Удар був настільки сильним, що в маленькому «Фольксвагені», в якому сиділи чоловік з дружиною, спрацювала подушка безпеки, однак тільки на місці водія. Отож, чоловік отримав лише подряпини, а дружину відразу ж довелося вести до лікарні. У неї важка черепно-мозкова травма. Потрапила до лікарні пасажирка маршрутки номер 107. Все відбулося за лічені секунди. Навіть люди, які їхали в десятці, не можуть пояснити, як це сталося. Смотрю, у водителя рука как-то, что водитель как-то неадекватно себя повел. Ну как неадекватно? Рука у него, волосы на руке поднялись, вот что мне было видно, его руку. И вот так рука дрожит, дрожит, дрожит рука. Я кажу, чи водителю плохо? Після того, як водій оговтався та зрозумів, що він накоїв, довго не міг сказати ані слова. А потім зізнався, що почував себе добре, просто порушив правила дорожнього руху. Не увидел, обгонял. На обгон брал машину. На місце аварії відразу прибули працівники ДАІ та слідчі. Допитали свідків та учасників ДТП. Як виявилося, водій з 30-річним стажем вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил. На даного водителя, який управляв автобусом ПАС по маршруту номер 10, 07.04.2012 року, сотрудниками Красноармейской госавтоинспекции, были составлены административные материалы на факт управления транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. В данный момент водитель управлял по временному водительскому удостоверению. Зараз за фактом ДТП ведется следствие.